Ми звикли вважати Водень надзвичайно небезпечним. Гіндебург, вибухонебезпечність, гримучий газ. Але ми щодня користуємося природнім газом і не панікуємо. Сьогодні ми об'єктивно порівняємо Водень із звичними у нашому житті метаном, пропаном і бутаном. Без міфів, тільки фізика і хімія. Все почалося з Гіндебурга. Усі бачили це жахливе полум'я, що охопило той дирижабль. Але знаєте, що насправді там горіло? Не тільки Водень. Більшість людей загинула від пожежі палива для двигунів та хімічного покриття оболонки, яке горіло як терміт. Водень просто вилетів угору за лічені секунди. Перша різниця – питома вага. Водень у 14 разів легший за повітря. Він не просто летить вгору, він робить це зі швидкістю 20 метрів за секунду. Пропан та бутан – це гази з балонів, важчі за повітря, тому накопичуються біля підлоги. У разі витоку водень миттєво розсіюється, а пропан-бутан створює вибухове озеро під вашими ногами. Що стосується метану, це газ з газопроводу, то він також легший за повітря і полетить вверх. Разом з тим, на відміну від водню, який дуже швидко розсіюється і вивітрюється навіть через щілини, метан може накопичуватись у верхніх кутках та нішах і таким чином створювати вибухонебезпечні суміші з повітрям. Відчули різницю? У водню дуже висока швидкість горіння – 2,6 метра за секунду. Саме це лякає людей. Водень згорає миттєво і майже без світлового випромінювання. Ви не відчуєте жару на відстані. Природні гази горять повільніше, але виділяють величезну кількість теплової енергії навколо. Тож давайте мовою цифр. Так, в одному кубічному метрі водню утричі менше енергії, ніж у метані. Здавалося б, менше енергії – менше проблем. Але дивіться на наступний рядок – максимальний тиск вибуху. Піковий тиск водневого вибуху може сягати 1,5 мегапаскаля. Це майже у 2 рази вище, ніж у метану. Чому так? Бо водень – спринтер. Він вивільняє свою меншу енергію майже миттєво. Швидкість його горіння у 8 разів вища. Це як різниця між важким поштовхом плечем і різким ударом молота. Більше того, водню достатньо іскри, яка в 15 разів слабша за ту, що потрібна метану. Навіть статична електрика від вашого светру може стати детонатором. Виходить, що водень складніше накопичити через його летючість. Але якщо він вже накопичився, то він реагує значно агресивніше. Ще одна цифра, де водень програє. Межа вибуховості. Природній газ вибухає, коли його в повітрі від 5 до 15%. У водню цей діапазон набагато ширший – від 4 до 75%. Тобто зробити вибухову суміш з водню технічно простіше. Отже, чи безпечний водень? Ні, він вибухонебезпечний газ, як і той, на якому ви варите суп. Він легше запалюється, вибухає в широкому діапазоні концентрацій, але при справній вентиляції він не накопичується в приміщенні, не отруює вас чадним газом і згоряє швидше, ніж запалює все навколо. Різниця не в небезпеці, а в її характері. Водень – це газ, який хоче втекти, а природній газ – це газ, який хоче залишитись з вами. І ще невідомо, що з цього гірше. Ось таке коротке відео сьогодні вийшло. Можливо, хтось подумає, що воно дитяче. Але цю тему неможливо було оминути. А у наступному відео дуже цікава тема. Я знайшов новий спосіб зберігання водню, про який раніше не говорив. Мова піде про зберігання водню у рідині при нормальних умовах. Так звані
рідкі органічні носії водню. Це недорогий спосіб, який, на мій погляд, вирішує проблему зберігання водню до зими. Тож, став вподобайку, тисни дзвіночок, підписуйся. Пока!